Всім доброго вечора, шановне товариство. Слава Україні! Сьогодні потрапив нарешті до свого рідного міста Конотоп після поїздки в Закарпаття. Одразу почну з нього. Товариство, от всі, хто мене зараз дивляться, всі, хто зараз мене чують і пізніше будуть дивитися це відео, ви знаєте, потрапивши в Закарпаття, в мене абсолютно кардинально до протилежності змінилася думка про цей регіон нашої держави. Те, що говорять засоби масової інформації, те, що нам намагаються нав'язати, що там дуже сильний сепаратистський якийсь там настрій, дуже сильний сепаратистський там рух, це все неправда. Якраз таки в Закарпатті дуже сильні проукраїнські рухи. Дуже багато людей, патріотів, українських націоналістів стоять на позиціях української державності. От про них я вам хочу зараз розказати. Звичайно, що перш чергу хочу привітати добровольчу чету Карпатську Січ з черговою річницею утворення. Дай Боже вам звитяги і перемог побільше, хлопці. Але зараз хочу розповісти про громадську організацію «Доста Закарпаття». Товариство, багато хто з вас чули такий розкручений в Фейсбуці бренд, я би так навіть сказав, там, тячівські повстанці. Да? От уявіть собі на секундочку, тячівських повстанців не існує. Ну, просто в природі, це просто фейк. Насправді існують закарпатські повстанці, в тому числі і туди входять ті люди, які родом із Тячева. Тобто є таке поняття, як Закарпаття і закарпатські активісти. Ну, можна їх назвати повстанцями. Згадайте, будь ласка, 14-й рік, коли громадські активісти, коли майданівці заходили в будь-який кабінет будь-якого чиновника-корупціонера, відкриваючи ногою двері. І говорили йому все, що про нього думають. Уявляєте? Зараз це практично неможливо. Зараз у Сумській області є ніби житель-губернатор Коля Клочко, який, ну, до якого потрапити не може навіть тендітна дівчина, секретар міської ради Олена Багрянцева. Проти неї виходить п'ятеро лбів нацгвардійців, які фактично перегороджають дорогу дівчині тендітній, щоб вона не потрапила до губернатора Колі Клочка. В Закарпатській області такого немає. Там губернатор сам виходить до людей, які збираються під адміністрацію, якщо трапляється якась ситуація. Там люди самі виходять і корупціонерів, митників, прив'язують до стовбів ганьби. Скотчем просто беруть і прив'язують. Згадайте відео. Там люди дійсно вольні, там люди собі живуть, знаєте, не боючись, що завтра якийсь чиновник чи якийсь мент сфабрикує проти них кримінальну справу. Вони знають, що їх дуже багато, і буквально за покликом однієї людини, яка потрапила в біду, збираються сотні активістів, які просто беруть, блокують злочинців і не дають їм вчинити якийсь злочин. Товариство, хочу ще сказати, що коли ми туди потрапили і познайомилися з цими людьми, ну ми фактично як, ми чужі один одному, хоча в Фейсбуці бачились і колись на Майдані бачились, прийом був дуже радушний, дуже теплий, тобто люди гостинні. Я вам хочу сказати, що якщо у вас є зайва можливість колись, дай Боже, що вона у вас була, виділити якусь копійчину з свого сімейного бюджету, обов'язково з'їздіть, відпочиньте в Закарпаття. Там дуже круто. Дуже круто і люди дуже, дуже такі гостинні. Ну, це приємно вразило. Що ми зараз звикли бачити з екранів телебачення, з інтернету? Ось там сепаратизм, сепаратизм, сепаратизм. Це все роблять медведчуки. Спеціально для того, щоб, ну, в такий спосіб собі міфічний шантажувати цю псевдовладу, яка засіла там зі своїм дебільним інтелектом на Бечерських пагорбах і намагається нас тут всіх тримати в якихось ліщатах, показуючи, ну, ось подивіться, якщо зараз ми не будемо йти на поводу Медведчука, то у нас же ж є сепаратистське Закарпаття, то там же ж воно відколиться, якісь угорці там щось зроблять. Послухайте, ну, це все несенітниця, то все неправда, то все неправда. В Закарпатті, ну, більша частина, левова частина людей, які живуть, вони проукраїнські налаштовані. Так, звісно, є проблематика розвитку там української мови. Да, дійсно це є. Дійсно є проблема, яка полягає там в поганих дорогах, в погано розвинутій інфраструктурі між містами і в містах. Дійсно так і є. Але чому це так? Давайте от два слова скажу про це. Вся суть в тому, що керує фактично Закарпаттям, ну, призначення всіх чиновників відбувається в Закарпатті, фактично за погодження Медведчука. А Медведчук це хто? Ну, кум Путіна. І якщо сусідня Львівська область отримала там більше 3 мільярдів гривень, грубо кажучи, на дороги,
то Закарпатська, я можу там помилятися, там деякі копійках, отримала там менше 500 тисяч гривень. Розумієте? Тобто, ну, не 500 тисяч, вибачте, а 500 мільйонів, я помилився. 500 мільйонів гривень. Тобто порівняти 3 мільярди і 500 мільйонів. Різниця суттєва. Це робиться все спеціально для того, щоби поряд красива, успішна Європа бачила те, що вона може бачити одразу в Україні, розруху і знищення української держави як такої. Розумієте, це все робиться навмисно. І Гройсман, і Порошенко навмисно не дають фінансування Закарпатській області, щоб нас, українців, європейців, сприймали як дикунів, як ненормальних, неадекватних людей, як ті, хто не здатний навести лад в своїй державі. Це все робиться штучно. Штучно вирізали всі підприємства. А всі ми пам'ятаємо, навіть я пам'ятаю, мені 36 років, а я пам'ятаю з дитинства такий бренд там «Закарпатські меблі», «Меблі з Закарпаття». Да по всьому Радянському Союзу вони були. Ну, ти уявіть собі, меблеві фабрики всі попиляли, а тепер деревину пиляють і вивозять її як дрова, ну, ділову деревину, і потім ми купляємо меблі там з Італії, там, чи там з Польщі, там, чи ще звідкись. Тобто, фактично, Медведчуки, контролюючи там оці всі основні потоки, контролюючи залізницю, контролюючи митницю, тому що ну, громадських активістів там кілька сотень, вони не можуть, не в змозі проконтролювати абсолютно всі митні пости і всю ситуацію на митниці, але вони там є. Так оце все робиться спеціально для того, щоб, так би мовити, ці пропутінські активісти знаходилися на самозабезпеченні, на самофінансуванні і допомагали Московії дискредитувати українців як націю, яка здатна сама собою керувати і виводити себе на світові, ну скажімо так, світовий клуб нормальних адекватних держав, які здатні забезпечити нормальний рівень життя свого народу. Тому підсумок: Закарпаття, респект, всі хлопці, з якими я спілкувався, всім повага. Ви всі молодці, ви всі круті. І я думаю, що незабаром ми. Якби всі ті крупні активісти, у кого є сильні громадські організації, у кого є сильна громадська позиція, ми зберемося в одне місце, порадимося, як ми будемо діяти далі. А попередньо я вам хочу сказати, вже план дій вже вимальовується, тому що та ситуація, яка сталася 14 жовтня на Майдані, вона не повинна повторитися. Вже якщо щось буде відбуватися, то повинно відбуватися так, як має бути. Висновки відповідні правильні зроблені. Так от, товариство, тепер наступне питання. Наступне питання стосується мого рідного міста Конотоп і ситуації, яка тут склалася. Зараз багато хто намагається очорнити моє ім'я серед моїх колег, серед тих людей, яких я поважаю, і серед тих людей, які, ну скажімо так, на яких я спираюсь. Хочу сказати, що нічого у вас не вийде. Я не буду заглиблюватися далі в ситуацію, далі там в нюанси, то все пройдемо. Завтра, 30 числа о 10 годині дня, о 10 годині ранку, в місті Суми, в Сумському адміністративному суді, окружному адміністративному суді обласному, відбудеться перше підготовче засідання в питанні поновлення мене, Артема Семенихіна, на своїй посаді міського голови. Я знаю, що Амельченка разом з Танюшею Сезон, чи Танюшею на Сезон, вже оформили собі відрядження. Мені, правда, цікаво, чи доїдуть вони такі до Сум, чи ні. Мені цікаво, чи пані псевдоюрист міської ради Наталка Льовшин, яка не здатна правильно сформулювати клопотання, а клопотання, до речі, якщо і направляється до суду, то відповідно копії його направляється всім сторонам. Вона цього цих елементарних речей не знає. Ось, чи доїде завтра Наталка Льовшин до Сумського окружного суду, невідомо. Але, товариство, суд ми однозначно виграємо. Перед цим ми виграли вже суд, якому мене звинувачували депутати міської ради в якійсь там злочинній бездіяльності чи ще в якихось там злочинах. Товариство, завтра в мене буде ефір з міста Суми. Дуже буде цікавий ефір. У мене ще є матеріали від знятів в Закарпатті і по дорозі з Закарпаття. Тому, товариство, зараз дуже коротко давайте пройдемося по вашим запитанням. Що ви пишете, що ви говорите? Так, вітаю, вітаємо, вітаємо. Я теж вас всіх вітаю. Закарпаття рули. Так, молодці хлопці з Закарпаття. Паша Павлов гарно трусить барих. Так, підтримую, до речі. Не Іван Малько,
Не там іще хтось, хто любить кричати і обзиватися там всі, а саме от Паша Павлов і хлопці, які довкола нього. Хоча там Паша Іван Малько, це окреме питання. Я не хочу там хлопця ображати, просто ну гарячкує, нападає там то на мене, то там іще там на людей зі свободи. Тобто він не зовсім віддає звіт своїм діям. Ну, якби я не буду його журити, сварити, ображати. Я просто хочу сказати: Ваня, ну ти трошки зупинись і замислись над тим, що ти робиш. Паше Павлову вітання. Так, я повністю підтримую. Паша Павлов молодець. Далі. Запитання. До нас, приїжджайте до нас, Еріка Шикура. Так, Закарпаття, приїжджайте. Обов'язково ще, до речі, найближчим часом. Хочу побачитися з хлопцями. Там не з усіма зміг зустрітися. Це компліменти. Так, в Сваляву. Так, я приїжджав в Сваляву, до речі, дуже мені подобається. Ну, в мене дитинство пройшло в Карпатах. Ну, кожне літо я їздив в Карпати, тому для мене це дуже близько, дуже тепло. Так. Так, давайте, товариство, запитання, тому що часу не так багато, вже всім треба лягати спати. Ольга Дяченка, чим вам допомогти? Ви взагалі читаєте, що пишу? Пані Оля, я не можу давати відповіді в месенджері, тому що мій аккаунт заблокований. Якщо ви хочете задати запитання і пропозицію, то, будь ласка, в аккаунт Віталія Благодарного пишіть на месенджер Віталія Благодарного, він мені передасть обов'язково. Чекаємо в Нікополі, будемо в Нікополі, товариство. Давайте координуватися. Давайте координуватися повністю. Підтримую з цією ж метою, я же їжу по Україні. Так. Так. Поки народ не побачить реальних дій, не підніметься. Я з вами частково згоден. Так. Голосний Максим, ви знайомі? Навіть не скажу, обличчя треба глянути. Роби окрему партію, товариство. Так. Артем, зверни увагу на Ольгу. Вона атомна бомба. Так. Роль москаля в Закарпатті. Ну. Товариство, москаль принаймні намагається адекватно реагувати на ту ситуацію, коли до нього приходять громадські активісти, чого не робить, на жаль, наш псевдогубернатор Микола Клочко. Будь-яка людина, яка знаходиться на керівній посаді в Закарпатті, її мета одна – дискредитувати Україну, українців і нажитися якомога більше на контрабанді. Так, Ковалі теж планує бути. Так, нічого не буде плохого в Україні. Нічого не буде плохого в Україні більше. Дай Боже, що все буде добре. Так. Артем, ви на даний час діючий меркантопа? На жаль, ні. На даний момент наше питання знаходиться в судах. Мене незаконно усунули від займаної мною посади. Але я борюся і впевнений, що суди ми виграємо. Дніпро, Максим Голосний, вам знайомі. Так, кожен повинен відкрити таку групу. Так, частіше приїжджайте, більше людей знає, що тут нема сепаратизму. Так, дійсно, в Закарпатті сепаратизму немає. Є там, може, якихось 5 чоловік на все Закарпаття, які створюють атмосферу, що ніби там є такий якийсь сепаратизм. Але я вам кажу, як людина, яка там нещодавно побувала, ніякого сепаратизму там немає. Так. Я в Польщі, коли все потрібно бросити, щоб давити гидоту у владі. От люди кажуть, що готові приїхати. Ви робите в Україні двіж, будьте ланкою між активістами в регіонах. Я це і намагаюся робити. Доброго вечора. Що по трубам в Закарпатті? Щось вирішилось? Дякую. На даний момент відкрите кримінальне провадження, наскільки я знаю, і місцеві активісти контролюють, щоб це провадження було розслідувано. Хочу від себе сказати, що після поїздки туди в Закарпаття я маю побачитися на днях з Юрієм Левченком, депутатом від Свободи Верховній Раді, і я особисто попрошу його, щоб він через свої депутатські повноваження вплинув на позитивний розвиток ситуації, який, до речі, повинен полягати в площині справедливого і вчасного розслідування кримінального провадження по крадіжці цих труб. До речі, ці труби, вони це стратегічні труби для обороноздатності нашої держави і для економіки нашої держави. Сьогодні одного з протестувальників на Майдані якийсь покидьок зі спини вдарив кастетом, зламав носа. Боже мій, що робиться? Через кого координуватися? Чи є часть програми? Є програма, про неї ми поговоримо в іншому ефірі. Так. Біля Нікополя знаходиться Запоріжжя. Приїжджайте займтеся запоріжцями. Обов'язково, пані Неля. Обов'язково заїдемо теж найближчим часом в Запоріжжя. Після звільнення Кримського москаль приїхав при обстрілах на слідуючий день.
Не заперечую, я не хочу сказати, що москаль людина без чоловічої, скажімо так, без чоловічих там нюансів. Цього нічого не скажу. І не дарма він знаходиться там, в Закарпатті. За кого голосувати, якщо немає нормальних кандидатів? Товариство, ну, ви побачите, за кого голосувати. З мальками не зустрічався. Я багато де був, але їх так і не побачив. Було б дуже багато різних активістів, хлопців, з якими ми спілкувалися, але мальків не бачив. Як ви ставитесь до торнадівців? Я хочу сказати так, що, на мою думку, торнадівці знаходяться в в'язниці незаконно. І крапка. Так, голосний Максим, голова Елизаветівської ради, не платить за газ. А, все, згадав, про кого йде. 2 роки, молодець. Так, ну позитивно. До речі, хочу з ним теж поспілкуватися. Я зрозумів, ти одразу сказав, такий голосний Максим. Так, партія Саакашвілі перемогла в Грузії, наші бариги загрустіли. Так, я вітаю Михайла Саакашвілі, людину, з якою особисто знайомий, і хочу побажати йому якнайшвидше мати можливість вільної, чесної людини повернутися до своєї країни. Хоча б, ну, мається на увазі, там, хоча б в гості приїхати, тому що зараз йому туди, на жаль, в'їзд закритий, тому що там сфальшували проти нього кримінальну справу. Так. Пишуть, роби свою партію, не буде нічого нового для тебе. Юлія Макарова. Скоро вибори президента. Що скажете про свою кандидатуру? Товариство, ну, давайте так. Ну, що це такі компрометуючі питання, а потім з'являється автоматчик, і у когось машини горять, і потім це все сипеться на мене. Що нібито це я роблю. Уже, до речі, ходять чутки, брєдні, що нібито Артем Семенихін ходить там по Києву, по підприємцях і збирає гроші на президентську кампанію. Ну, це неправда. Ви зібрали вже свою команду. Так, якраз в процесі збору команди я відбуваюсь. Так, Артем, ти. Так, товариство, давайте про свободу окремий ефір я зроблю. Я думаю, там буде дуже багато запитань, дуже багато відповідей ви почуєте. Дякуємо за те, що спілкуєтеся з народом. Товариство, наразі я дуже дякую вам за те, що ви дивитеся прямі ефіри зі мною і підтримуєте мою діяльність. Товариство, такий зараз неприємний момент, скажу, під завершення ефіру. Там на початку цієї сторінки є номера карток. Для того, щоб з'їздити в Закарпаття і повернутися назад, нам, ну, скажімо так, це стає в добру копієчку. Для того, щоб з'їздити, от ми зараз плануємо Тернопіль, плануємо Вінницю, Чернігів, це теж стане в серйозну копійку. Незручно дуже, звичайно. Не хочеться йти говорити з якимись олігархами, з якимись дуже заможними людьми, тому що в більшій своїй частині вони, на жаль, все ж таки свої статки заробили нечесний спосіб. І тому будь-яка співпраця з ними, це є вже зобов'язання. А якщо ти отримаєш зобов'язання від людини непорядної, то відповідно ти стаєш сам непорядним. Тому ми не звертаємося по допомогу до людей, які мають мільйонні, мільярдні статки і не зароблені нечесним шляхом. А звертаємося до українського народу про підтримку. Тому якщо у вас, товариство, є така можливість нам допомогти і підтримати нас, будемо дуже вдячні. Так, бережіть себе. Як потрапити до вас у команду? Товариство, сторінка Віталій Благодарний. Пишіть зараз йому туди і зможете координуватися. А, пише, що Саакашвілі вже в Грузії, його зустрічали толпи людей. Ну, я вітаю тоді Михайла, ну, просто супер, молодець, він досяг. Бачите, як важко не було, як би де скрутно не було, але він все ж таки свого досяг, і народ зрозумів, де є правда. Товариство, які ще є запитання? Ну, от пишуть, коли вже скинемо цих нелюдів? Ну, сподіваюся, чим швидше. І чим швидше ми їх скинемо, тоді тільки, коли ви всі будете єдині, коли між нами не буде конфліктів, коли між нами не буде тих ідей, які запроваджують мальки, конфлікти, образи, грубі слова. Якщо є претензія, зізвонюємося в приваті, говоримо. Можливо, хтось когось неправильно зрозумів, можливо, хтось дійсно був неправий, вибачиться. Но займатися тим, чим займаються мальки, ну, це дно. Я вважаю, це дно. Тому, хлопці, беріться за розум. Так, дякую за відповідь. Чекаємо на Волині. Коваль дуже хоче потрапити. Там багато людей є, які пишуть. Хочу з ними зустрітися. Стрій з вами. Був, до речі, в стрію. Так, я також звертаюсь до пана Левченка. І поки що немає відповіді через партію Свободи. Вінська область. Тамара Піддубна. Мені напишіть, будь ласка, які питання у вас до Юрія Левченка. Я з ним поспілкуюсь, попрошу його звернути увагу.
в Чернігові, я думаю, протягом 10 днів, десь в цьому проміжку. Коли припинять дорізати ліс, тоді, коли ми почнемо дорізати їх, тоді, ну, принаймні, скажімо так, морально-етично в рамках закону, як мінімум, тоді припинуть. Тоді, коли ми повиходимо і перекриємо їм доступ до того лісу, тоді вони припинуть дорізати ліс. Перші кроки, якщо станеш президентом. Ну, товариство, поки що про президентство ніякої мови немає. Є зараз, обговорюється кандидатура від націоналістів, хто буде президентом. Тому давайте ми поки що цю тему так усунемо. Але я хочу сказати, що якщо б у мене були владні повноваження, такі, про які йде мова, то, ну, я думаю, що перше моє рішення було б, перше, саме перше, це перекрити кордони. Перекрити кордони і авіасполучення, будь-яке, щоб ніхто з нашої країни не зміг ні виїхати, ні вилетіти. Я маю на увазі, звичайно, тих людей, які є оцією так званою псевдоелітою, оцією, такі топ-чиновники, і ті люди, які є олігархами. Тобто, поки вони не розрахувалися за все по заслугам, ви б нікуди виїхати не змогли. Ну, чесно кажучи, навряд чи вони вже потім кудись взагалі виїхали б з України. Ну, перше рішення моє – це перекрити кордони і зупинити авіасполучення до завершення арештів олігархів і топ-чиновників. До завершення арештів всіх тих, хто дотичний до знищення нашої армії, до знищення наших військових, до знищення нашої економіки. Оце моє перше б рішення було би. Скажіть, щось там, які тільки лайкають. Так, яке відношення до Анатолія? Я до нього не відношуся, до Анатолія Шарія. Я тобі пишу приват, номер телефону чернігівських хлопців. Паша Павло. Да, друже, да, будь ласка, напиши, будь ласка, я заїду. Так, не мають права різати доби, запитуєте, чи мають право. Не мають. Люди на Закарпатті завжди готові до боротьби. Так, я в цьому переконався, і Паша Павлов, я думаю, що якраз та людина, яка в майбутньому має бути як мінімум губернатором Закарпатської області. Це зовсім як мінімум. Так, запрошуємо до Львова і області, тут дуже багато до роботи. З задоволенням, товариство, пишіть, де ви готові, де ми можемо з вами зустрітися. Артеме, доброго вечора. Скажу чесно, я вже кілька разів хотів допомогти вам фінансово, бо ваша діяльність викликає в мене довіру. Але знаю багато моментів про свободу. Чесно, щось мене тримає допомогти саме фінансово. Зробіть ефір по свободі якнайшвидше, щоб розставити все по місцях. Вас я особисто поважаю. Товариство, по свободі буде найближчим часом окремий ефір. Я думаю, що дуже багато відповідей ви на свої запитання знайдете там. Так. Так, поки ви перекриєте, вони вже вилетять і пропадуть. Ви думаєте, вони готові? Вони не готові. Товариство, звичайно, що, ну, хтось може і встигне втекти. Але ми знайдемо способи їх повернути. Ви знаєте, є така спецслужба в Ізраїлі. Масад називається. І от кожного, хто вчинив злочин проти єврейського народу або єврейської держави, вони знаходять в будь-якому куточку світу. Через рік, через два, когось може через 10, якщо добре заховався, але знаходять. Тільки знаєте, що відбувається, коли вони знаходять цю людину? Цю людину більше потім ніхто не знаходить. Так буде і у нас з тими людьми, які посміли зробити те з нашою державою, що зараз відбувається. Ми їх знайдемо. Так. Не беріть дуже багато на себе, бо не справитесь. Треба об'єднуватися. Так. Я з вами згоден. Багато на себе не можна брати. Чому свободівці з Тернополя зруйнували майно молодіжної організації і фото загиблих? Немає нічого святого. Я не знаю, про яку ситуацію ви говорите. Світлана Нужна, я прошу вас поясніть, ну щось таке, щось не ліпиться. Я не можу повірити, щоб свободівці руйнували там чуже майно. Ну, це щось, ну. Так. Топ-кораціонерів покарати, розпакувати зможуть тільки червоно-чорні загони націоналістів. Щось в цьому є, чесно скажу, щось в цьому є. У нас на Тернопільщині порізали готовий цукровий завод. Готується ще один різати. Ну то чому ви сидите по хатах? Виходьте, захищайте цукровий завод. Коли ви будете почнете діяти, ми всі під'їдемо. Під'їдуть хлопці з Одеси, з Чорноморська.
До речі, Олегу Хвощевському величезне вітання. Під'їдуть хлопці з Закарпаття, під'їдуть хлопці з Чернігова, з Запоріжжя під'їдуть, з Херсона під'їдуть. Ми всі зберемося у вас, просто почніть діяти. Не чекайте, що приїде там Семенихін, чи там Сергій Кириченко з Запоріжжя, чи там ще хтось там, і вас врятують. Два способи: або ви самі боретеся, або ви голосуєте правильно на виборах. От тоді можна врятувати все. Так. Мирон Сергій, що буде з теплогарантом? З теплогарантом товариство, ну, очевидно, його готують до санації, готують його до, ну, скажімо так, ліквідації. І все майно хочуть передати саме такому собі нардепу молотку. Теплогарант зараз продовжує заходити в шалені збитки. Тому, на жаль, от то, що я зараз говорю, воно, ну, десь квітні-травні місяці перетвориться в реальність, якщо ми з вами будемо сидіти по хатах. Так, я розширю Італію, якщо в Україні не закінчиться грабіж і війна, і геноцид. Я не зрозумів, що ви написали. Так, якщо збігуть, ми зробимо свій Моссад, привеземо цих покидьків назад. Так, Сергію Кириченка, 100%, друже, правда. Так, на Сході теж не вистачає таких лідерів, топ-корупціонерів покарати, розпакувати. Так. Пропоную ввести смертну кару для чиновників-хабарників. Підтримую. Теж в Ізраїлі, а у нас нету такої служби. Буде така служба в нас. Коли приїдете до Одеси? Нещодавно там був і планую теж найближчим часом там побувати. А мальки нормальні хлопці, вам треба розібратися між собою. Це важливо. Юлія Макарова. Я не проти розібратися у нас між собою, але я проти, коли мальки виходять, поливають брудом мене. Виходять в прямий ефір, поливають брудом моїх побратимів, абсолютно не розібравшись в ситуації. І просто вживає такі слова. Ну, я б, наприклад, ну, я б такого не зробив. Для мене покидьок, дебіл, сволоч і мразь – це та людина, яка веде антиукраїнську роботу. І це, наприклад, це Медведчук, це Порошенка. А виходити і говорити так один на одного брудні, грубі слова, ну, малькам треба просто відпочити трохи. Відпочити і в приваті зізвонитися, поспілкуватися. Я з задоволенням поспілкуюся, і тільки вони повинні зрозуміти одне, що ані мене, ані членів моєї команди, побратимів зачіпати не можна. Так. Так, погано, що ріжуть ліс, ми нічого не можемо зробити. Можете ви все зробити, товариство, тільки не треба лінкуватися. Чи будете топити куриця в твердотопливних котлах? Пілетами фішки. А чим буде топити курка в твердопаливних котлах? Пілетами фішки? А, я зрозумів, про що мова йде. Да, товариство, є така тема у них. Вони хочуть поставити твердопаливні котли. Це все буде знаходитися у власності, до речі, поставити їх за рахунок бюджету, потім передати у власність молотку, а потім закуповувати пілети, які виробляє Фішер. Фішер – це є цивільний чоловік цієї, так би мовити, типа мера міста Конотоп, цієї фейкової керівниці міста. Топ-корупціонерів покарати, розпакувати, зрозуміло. Артем. Так, з Богом, ми у вас віримо. Як вам Закарпаття? Закарпаття супер, я вже сказав. Треба братися, все получиться, згоден чин. Так, як на рахунок нових технологій в сфері енергетики? Абсолютно позитивно ставлюся. Всі нові технології, все, що є нове, ми повинні запроваджувати у нас тут, в нашій державі. Чому ви проти Малько правильно говорить, треба об'єднуватись. Та скільки ви будете слухати Малька? До нього ж тільки сварки і лайки. Я не кажу, що його не треба слухати. Ну просто та манера розмови і те, як він ставиться до патріотів, ну це неправильно. Тому я закликаю навпаки Малька до діалогу і до об'єднання, а не до поливання один одного брудом. І пишеться, чого ви проти Саакашвілі? Я колись проти Саакашвілі хоч одне слово сказав? Одне. Скажіть, будь ласка. Тому, Володимир Тисевич, не пишіть речей, яких ви не знаєте, добре? Так, в нас люди байдужі до того, ми виходили 30 чоловік. Ну, є таке. Так, ви спілкуєтесь з Михальчишиним? Ну, давно не спілкувався. Вважаю Михальчишина, ну, людиною високого інтелекту. Людина дуже розумна, дуже грамотна, дуже начитана. Мені дуже цікаво завжди слухати його лекції, розповіді. Дуже подобається читати його пости. Так, Дніпро. Взагалі, окреме питання по Дніпру.
Там є хлопці атовці, які ну фактично жодного заходу, на який я запрошував, жодного віча вони не пропустили. Я готую, чесно вам скажу, хлопці з Дніпра, готую один сюрприз вам, такий приємний сюрприз. Ви незабаром про нього дізнаєтеся. Так що Дніпро у нас рулить, і Дніпро хлопці молодці. Висловлення гарні, та на ділі виходить все гірше. Пів Ерен. Ну, знаєте, зробіть краще. Ізраїль і Україна – дві великі різниці. В Ізраїлі патріотизм працює сильно. У нас теж патріотизм добре працює, але, на жаль, і влада протидіє цьому патріотизму дуже сильно. Нічого, поборемо цю владу, буде все гаразд. Як вам ідея автономного опалення у вашому місті, як у всьому Закарпатті? Ви знаєте, глобально я не дуже підтримую ідею автономного опалення. Чому, я скажу вам коротко, тому що, ну, от приклад Європи, да? Будується одна ТЕЦ, і вона в радіусі 35 кілометрів обігріває, опалює все. Це екологічніше, це зручніше, це комфортніше. Індивідуальне опалення – це вже минуле століття. І майбутнє йде за централізованим опаленням. Можливо, вам це не сподобається, ви неправильно це сприймете, але все ж таки, з часом ви це зрозумієте, ми до цього прийдемо. Так, як вам Закарпаття? Супер, Артем, за твою роботу бути. Дякую. Так, Артем, їдь на Черкащину, ти тут потрібен, я не проти. Я розумію, що ви не відноситесь до Анатолія Шарія, мав на увазі, яке відношення до його творчості. Ну, ви знаєте, відсотків 10 він говорить правду. Ну, решта, в то, в якій формі він подається, як він це, ну, не буду, утримаюсь від коментарів, 10% правди там він говорить. Ну, це на мій погляд. Я просто не дуже багато дивився його відео, але те, що бачив, ну, зокрема, про Сумщину він сказав правду, про то, як губернатор Сумської області, вибачте, будь ласка, за таке грубе слово, асенізаторську машину, в народі вона називається лайновозка, приїхав вручати, вишикував всіх бюджетників довкола адміністрації і вручав меру ключі від лайновозки. Ну, тобто, з адекватністю не все гаразд. І, до речі, це відео потім заблокували. Це відео я бачив. Тобто тут він був правий на 100%. Так. Як ви будете боротися з Ахметовим? Дуже просто. Підвал і всі питання. Ми робили безстрокову акцію в центрі Тернополя на театральну площу в вигляді встановленого намету. Наша молодіжна команда робила вшанування пам'яті загиблих, і на наметі було вивішено більше 30 фотографій загиблих. 40 день акції «Тітушки Свободи» почали. Хто вам сказав, що це були «Тітушки Свободи»? Я вас дуже прошу, напишіть мені, будь ласка, в приват. Я хочу побачити це. Так. Артем проти Михайла не був. Це правда. Олександр не скорений. Та, дійсно, це так і є. Саакашвілі... то взагалі капець, соромно буде, якщо грузин буде правити Україною. Гнати в шию. Ви знаєте, ну, я би так не говорив би, однозначно, але моя думка така, що ми, українці, все ж таки повинні набратися досвіду від Михайла Саакашвілі, від досвіду від Пашиняна, повинні набратися досвіду від розвинутих нормальних європейських країн, де зараз перемагають націоналісти, а не ультраліберали. От всіх цих людей, які змогли позитивно щось зробити для своєї країни, ми повинні приймати досвід. І це правильно. Це правильно. І якщо приїде Саакашвілі і буде там допомагати, наприклад, буде радником, там щось розказувати, поділитися своїм досвідом, ну що тут поганого? Я тут нічого поганого не бачу. А керувати країною повинні так, українці. Валентина Орлянська. Мальки не поливали брудом патріотів. Та ні, якраз таки було таке. Особисто мене вони брудом поливали. Так, на Житомирщину збираєтесь подивитися, як добувають бурштин. Було би також цікаве відео. Товариство, дуже багато куди є їхати. Ну, про бурштин теж цікаво. Так, Малько всіх навчає, а сам нічого не робить. Веде тільки балачки катрусінки на зал. Щось в цьому є, мабуть, Нелі Мельник. Дуже цікаве спілкування. Тут настрої всієї України. Створюйте свої осередки в кожному містечку. Пане Василю, цим і займаємось. Так. Туди на танку потрібно їхати. І то підіб'ють. А, це, мабуть, про бурштин.
І з бурштином теж розберемося, настане всьому свій час. Чому не можуть об'єднатися? Мені здається враження, що причиною є нажива. Ні, справа в тому, що чому не можуть об'єднатися, тому що такі люди, яких я сьогодні згадував, щось їм не сподобалось, одразу виходять в ефір і поливають брудом. Хоча саме палець о палець нічого не зробили, а забирають тільки чужу славу. Артеме, як ви відноситесь до Парасюка як депутата і як розцінюєте його дії? Нічого проти Парасюка я не маю, абсолютно. І деякі навіть дії я його абсолютно підтримую. Ну, я, можливо, б теж не стримався би і заїхав би в рожу якомусь регіоналу, якщо б він чинив безчинство. Тому, ну, звичайно, хочеться, щоб все відбувалося в правому полі, і ми розбиралися з цим всім в правому полі, але вже як виходить. Тому я вважаю, що іноді так треба діяти. Пане Артеме, чи можна спинити вирубку лісів у Карпатах і закрити цю корупцію лісів? Так, звичайно, можна. Я ж сказав, два способи. Або ви виходите і зупиняєте це вручну, або приходите на вибори і обираєте націоналістів до влади. Чи будуть якісні всеукраїнські акції протесту проти підвищення цін на газ? Подивимося. Я дуже хотів би, щоб вони були. Прямі досвід у Китаї в боротьбі з корупцією. Так, стріляти. Але в них стріляють тільки максимум до рівня замміністра. Вище рівня замміністра в них ніколи корупціонерів чомусь немає. Так. Артеме, що Надал то не свобода? Надал це свободівець, так, це міський голова свободівець. За вас вболіваю, підтримайтеся, бережіть. Все правильно роблять. Так, ну, коротше кажучи, говорять погано про Саакашвілі. Так, я не буду вдаватися в такі баталії. Так, далі. Я вважаю, що проблема і в нас. Згоден. Артем, чому вас немає в списку кандидатів президента? Ну, товариство, ну таке питання складне. Так, є в списку кандидатів, однозначно знайдеться український націоналіст, якого український народ має підтримати. Так, ми були на дачі, точніше, біля дачі Медведчука на Закарпатті, там є ефір, з того можете подивитися. Так, треба відкрити заводи, піднімати економіку, щоб люди лишалися тут, захищати національні. А так, правильно, я з вами згоден. Можна, коли люди самі почнуть палити барижну техніку на місцях і коли вони це все побачать. Ну, я думаю, барижну техніку треба навпаки експропріювати в державну власність, а не палити. Але чому ви хвиляєтеся питання щодо партії «Батьківщина»? Як ви відноситесь до Тимошенко? До Тимошенко я не відношусь, я український націоналіст. Так, чи дивитеся влоги Олександра Дубінського? Якщо так, то яке ставлення до його інформації? Ну, я вам хочу сказати, що Дубінський прикольно розповідає. Мені цікаво дивитися. Не подобається тільки одне, те, що він це робить російською мовою. І мені здається, що він трошки читає. Не зовсім живий ефір іде. Але так, він правий і багато, ну, багато в чому правий. Не буду говорити за все, тому що всю його творчість, ну, точніше, не творчість, а діяльність, я не моніторю. Можливо, десь він і не правий. Але ті речі, які я бачив, ну, він правий. І якби я його підтримую в тому. Хоча всього не знаю. Товариство. Так. Ви підтримуєте вступ країни в ЄС? Звичайно, я взагалі за створення Балто-Чорноморського Союзу. Взагалі, якби, звичайно, Україна – це Європа. Так, село Шовкове. А взагалі, в ідеалі, щоб наша країна була унітарною, самостійною, самодостатньою. І була центром Балто-Чорноморської осі. Оце ну, взагалі, саме ідеальна річ. Але так, Євросоюз – це добре. Тільки, знову ж таки, без ліберальних цінностей. Без так званих європейських ліберальних цінностей, ті, які, ну, в яких уже перегинається палець. Так, звичайно, там права людини, я за права людини. Але не в тому формулюванні, як деякі європейські політики це все намагаються вталдичити в голову європейців. Так, Київська область, село Шовкове, Київська область, земля державного користування, проживає 60 чоловік, маса вирубка лісів. 60 чоловік, виходьте. Телефонуйте, кажіть, ми вийшли, скільки змогло вийти. Ось там, ну, вийшло 60, 50 вийшло. Допоможіть нам зупинити вирубку лісів. Ми до вас підтягнемося. 352 партії, що робити? Це не демократія вже, це дерибан країни. Що робити? Не голосувати за ті дебільні партії, які не є націоналістичними. Так, чи контактуєте ви із Саакашвілі? Яка ваша думка про нього? На жаль, прямого контакту у мене з ним немає, хоча в мене є його номер телефону, ну, поки що не спілкувалися. Я думаю, що. Сконтактуємося.
Той, хто закрив бачений на теплогарант, оплачує всіх індивідуалів в під'їзді, плюс пенсіонерів з дерев'яними вікнами. Так і є. Хто це кандидат-націоналіст? Остаточного визнання кандидата-націоналіста ще немає. І я думаю, що